«Ідіть в обхід». Саме таку вивіску мешканці Приморського району можуть побачити на вході до стадіону політехнічного університету. Наразі займатися спортом стало важче, адже потрапити до стадіону можна тільки через парк Перемоги. Заборона транзитного проходу до Шампанського провулку створює додаткові складнощі спортсменам. Щоб потрапити на спортмайданчик із протилежної від єдиного входу сторони, потрібно подолати відстань близько кілометра. Одесити відразу почали скаржитися владі та писати звернення, адже така ситуація їх не влаштовує. Крім того, містян не влаштовує і сам стан стадіону, а також загроза забудови об'єкта, про що неодноразово писали в ЗМІ. Я буду писати обращення, розбиратися, щоб, не дай Бог, у нас на цьому місці не виникла нова якась многоэтажка. Щоб ми зберігали тут спортивний комплекс, і краще ми будемо способствувати тому, щоб улучшили вони качество цього спортивного комплексу на самом деле. Щоб не було тут застройки незаконної, несанкціонованої. Це наша задача, задача морської партії. Зараз ми беремо під контроль нашої фракції морської партії, щоб в цьому місці не виникла многоэтажка.